16-та сесія міської ради розпочалася з майже 4-годинним запізненням. У сесійній залі зареєструвався 51 депутат. Розглянули понад 140 проєктів рішень. Зокрема, бюджет на 2023 рік. 1 мільярд 900 мільйонів гривень передбачено на освіту. Найменше у бюджеті закладено грошей на культурну сферу. Сам бюджет по витратній своїй частині, він задовольняє саме витрати всіх органів, які працюють зараз у місті. Там комунальних підприємств, органів місцевого самоврядування, їх зарплатня і таке інше. В цьому бюджеті також закладено було 715, якщо не помиляюсь, мільйонів на обороноздатність міста. Це добре. Невеличкий резерв 20 мільйонів заклали. Тобто, ну, в рамках приблизно того, що відбувалося у 2022 році. Голосування за прийняття бюджету із правками відбулося майже одноголосно, розповідає депутатка міськради Регіна Харченко. В цілому бюджет є таким, що враховує і життєзабезпечення, і обороноздатність. Окрім того, закладені кошти і на нові програми, зокрема, і ті ж генератори, які наразі є на часі. І це повторення історії там різних міст, таких як Київ, Львів, Луцьк, Рівно. Тому я думаю, що цей бюджет, який допоможе нам вижити і допомагати військовим. На сесії також ухвалили рішення щодо реорганізації кількох медичних установ шляхом приєднання однієї лікарні до іншої. Це рішення, котрі торкаються виключно юридичної площини, каже Регіна Харченко. У нас більше 60 мільйонів гривень з бюджету щомісячно витрачається виключно на оплату заробітної плати лікарям. Оця реорганізація – це ж приєднання, нічого ж не закрили. Тобто на місцях громадяни, мешканці кожного району не побачать, що там вже пусті стіни. Там і буде залишитись функціонувати той лікар, та приймальня, ті аналізи, той спеціаліст. Просто що юридично декілька лікарень будуть об'єднані в одну юридичну особу, яка, до прикладу, зможе подати в НСЗУ більшу кількість пакетів. Цю сесію внесли не тільки бюджет, а ще 154 питання. 154 питання, бо всі вони стосувалися домовленості, кому що віддають, який департамент, створено купу нових департаментів, комунальних підприємств, перерозподіл і таке інше. Ліквідовано там близько 10 лікарень, вони називаються реорганізація, да? А натомість створено морг. Ліквідовано департамент інфраструктури, натомість створено комунальне підприємство, там комунальна варта, там чи ще щось. Ну, дуже багато одіозних рішень, які приймалися кулуарно. У лютому 2023 року депутатами міськради також розглядатиметься проєкт бюджету розвитку. Тобто зберуть всі залишки, які є на кінець 2022 року, плюс якщо будуть у нас якісь державні субвенції або субвенції від обласної ради, все це зберуть і будуть розуміти, яким чином направити ці кошти на якісь великі капітальні видатки, на якісь проекти. Бо зараз те, що прийняли, це без врахування бюджету розвитку, це щоб закрити зарплату вчителям, комунальним службам, ну і всьому іншому, щоб місто функціонувало. Валентин Пересипкін, Максим Савчук, Андрій Варіонов. Суспільне новини. Запоріжжя.